Ось так зараз виглядає будинок, який росіяни атакували 19 квітня. Це один з під'їздів Понівщини багатоповерхівки. Вщент розбиті квартири та згоріли дах. Дніпряни, пані Наталія та її чоловік залишилися без житла. П'ятий етаж надо мною згорів, у нас розбите, заліто все. І ми не знаємо, що з нами буде. Експерт вчора дивився тільки перекриття, ми в невіданні. Сказали – ждати. А де ждати? Нам з мужем по 75 років, і він паралізований, я не знаю. Пошкоджена й квартира Анатолія. Чоловік ділиться. Вибухова хвиля знищила вікна. В оселі вже повернули світло, проте води досі немає. Звісно, пошкоджено балкон, двері повибивало, вікна все повибивало. Сміття виносить все це. Все будуть робити. Таке ж горе принесли росіяни пані Олесі. У нас тільки окна. Балконний блок вилетів, вийшов із будки. Окна розбиті, а так більш-менш нічого. У нас машину практично уничтожена була. Отут стояла машина наша. Не заводиться вже взагалі. У дворі будинку фахівці пилять дерева та прибирають уламки від будинку. Розпочали ремонт даху. Працюють аварійні служби. Допомагає пан Сергій. Сміття з квартири виносять з 8 ранку, каже чоловік. Це вивозив після взриву все. Ну. Багато вже винесли, скільки працюєте? Та вже з утра саме працюємо. Будемо, мабуть, до вечора здесь. Через російську атаку по п'ятиповерхівці чимало дніпрян були змушені покинути власні домівки. Тож на деяких дверях у під'їздах написано «пусто». У цьому будинку майже повністю зруйновано 10 квартир. Два під'їзди в аварійному стані, кажуть у міськраді. І додають, отримали 79 заявок від людей. У деяких оселях вже підключили світло та воду. Також хочу зазначити, що постраждало в цьому районі 32 будинки, це майже 700 вікон. Зараз працівники підрядної організації, працівники обслуговуючого підприємства «Жилсервіс-5», які обслуговують ці будинки, проводять роботи з того, що вони затягують ці вікна плівкою, там забивають фанерою. Наразі в лікарнях Дніпра перебувають 4 людини. Медики оцінюють стан пацієнтів як стабільний. Проте у той день, 19 квітня, у Дніпрі росіяни забрали життя 3 людей. Аби вшанувати пам'ять загиблих, місцеві створили меморіал. Приносять іграшки та квіти. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».